Слава Богу, дороге зібрання, раді будь вашій церкві. Мене звати Віталік Ткач, я сам із Клівленд, Огайо. І, здається, останній раз я був у вашій церкві, це не було вже в цьому домі молитви, це було давно, можливо, років 8 назад. Я так навіть сидів, згадував і не міг згадати точно. Але ми приїхали до вас із біблійною школою SFG, яка проходить кожне літо, 2 місяці програма, 8 тижнів. І цей раз ця школа була в нас в Клівленді, де є пастор Ігор Вітрук. Тому, навіть маючи таку можливість, прийміть вітання з нашої церкви, де ми приїхали. На даний момент ми маємо цих 29 людей, які сидять ззаду мене, студентів, які приїхали із різних, здається, 8 штатів. Дехто є із Саут, особливо із Джорджії, які приїхали також. І ми маємо такий, я б сказав би, добрий час, разом стараємося вивчати Слово Боже, молимося. І на вихідні дні ми їздимо по різних церквах. І так уже на сьогодні, останній такий вікенд, рішили приїхати до вас. Це десь приблизно 8 годин їзди, але ми є раді, що ми є разом з вами, можемо з вами разом служити Богу. Я хотів би сьогодні ділитися Словом Божим. Ви знаєте, я, коли ми так готувалися до цього зібрання, я собі так думав, про що проповідувати. Я мав одну проповідь, і буквально під час зібрання це все якось помінялося. І сьогодні я буду говорити проповідь, яку я говорив, це ми були недавно в Мічигані, це буде про спокуси. І якраз я так щось відчуваю, що це потрібно сьогодні зараз сказати. Хотів би поділитися про це. Це буде Якова, перший розділ, я буду читати текст, цей текст як основний текст для моєї проповіді. І я буду читати з 13 по 18 вірш. Якова, перший розділ, з 13 по 18 вірш, написані такі слова. Нехай ніхто не каже, в спокусах мене випробовує Бог, бо Бог не може бути спокушуваний злом, і Він нікого не спокушує. Але кожен спокушується, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. Тоді пожадливість, зачавши, родить гріх, а вчинений гріх родить смерть. Не обманюйте себе, брати мої любі, всяке добре даяння і всякий досконалий дар сходить згори від Отця світла, у котрого немає переміни і тіні зміни. Захотівши, Він породив нас словом істини, щоб нам бути якимсь початком Його творінь. Ось такий текст, який ми прочитали, Якова. І якраз в цьому тексті говориться про спокуси. Перед тим, як ми будемо говорити про спокуси, я хотів би зробити такий невеличкий вступ і розказати або поділитися із нами різницю між спокусою і випробуванням. Це дуже таке цікаве питання, яке, можливо, ми собі задаємо або задається. І дуже часто ці слова, вони використовуються в різних варіантах, і так би сказати, ми не можемо до кінця зрозуміти. З одної сторони, ми говоримо, що Бог нікого не спокушує, і в той самий час ми проходимо через випробування, як це все супоставить одне з одним. І тому, якщо ми подивимося навіть на саме це слово, спокуса або випробування, що цікаво, то в оригіналі використовується одне й те саме слово. І якраз, коли ми говоримо про випробування, то випробування завжди адресовані в адрес Божий. Бог робить випробування для того, щоб ми росли духовно. Він посилає різні випробування в наше життя. Це не мов би як тест. Так як ми, дехто з нас ходить в каледж або вчилися в школах, є определений тест, який треба закінчити. І цей тест показує, що ти вивчив ці знання. Точно так само випробування в нашому житті дає Бог, щоб показати, наскільки ми пройшли якісь там, або стали більш досконалими в тому чи в іншому напрямку. Це якраз випробування, яке дає Бог. І в той самий час спокуса – це якраз уже більша робота дьявола. І якраз спокуса – це коли дьявол в випробування хоче нас заставити згрішити. Коли ми проходимо через важкий час, який допускає Бог, приходить дьявол, і він хоче, щоб в цьому тяжкому часі ми згрішили. Це може виглядіти, наприклад, так як
Це було із Йовом. Ви знаєте цю дуже добру історію. Сталися випробування, жахливі випробування в його житті. І це все було допущено Богом. Це було допущено Богом для того, щоб подивитися, наскільки Йов пройде через ці випробування, щоб подивитися, наскільки він буде сильний. І після того він став сильним. Ну, в той самий час, в цих самих ситуаціях випробування, які в його були, приходить сатана, і він заставляє або старається його звести, щоб він згрішив, щоб він похулив Бога, щоб він почав нарікати. І точно так само стається в нашому житті. Такий, можливо, простий приклад для нас. Коли ми проходимо якесь випробування, яке допускає Бог, це може бути якась хвороба, це може бути якась фінансова, можливо, долина, або втратили роботу, або щось інше. Це випробування. Через це випробування Бог хоче, щоб ми положилися на нього. Він хоче, щоб ми лягли на нього, як на міцного камня, і просто так, якби вчепилися за його, щоб наша віра зросла, щоб наша віра була сильніша. І в той самий час приходить дьявол, і він хоче, щоб ми почали нарікати. Він хоче, щоб ми почали казати: о, як так сталося, чого таке Бог робить в моєму житті, чого сталося таке в моєму житті, і недовольство приходить. І якраз в цій самій ситуації він спокушує нас, щоб ми згрішили. І тому, підсумовуючи так, якби оці різниці, я хотів би сказати, що випробування і спокуси – це не мов би як одна та сама монета, тільки що дві сторони, вона має одну і другу сторону. Та сама ситуація, яка може бути спокусою для нас, коли дьявол хоче нас спокусити, і в той самий час випробуванням, де Бог хоче, щоб ми стали більше і більше подібними на нього. Але сьогодні я буду більше говорити про спокуси, і якраз цей текст, він відповідає нам на таких три основних питання, які стосуються спокуси. І перше питання, хто є, who's responsible for our temptation? Хто відповідальний за нашу спокусу? Ви знаєте, є таких дуже багато різних версій. Одна із таких самих популярних, люди кажуть, що це в цьому винуватий Бог. Але Яков тут зразу говорить, він каже: нехай ніхто із вас не каже в спокусах, мене випробовує Бог. Або навіть сказати можна, по-другому перекладі написано, мене спокушує Бог. Якраз ви не можете це спихнути на Бога. Коли ми дивимося на першу людину, Адам і Єва, коли вони згрішили, і ми дивимося, як вони один на одного так якби показують пальцями. І зауважте, що каже Адам. Він каже: це та жінка, яку ти мені дав. З одної сторони, ми можемо сказати так якби: а, окей, він так якби винуватить жінку, але зауважте, він каже: це та жінка, яку ти мені дав. Другими словами, Боже, ти відповідальний, що я згрішив. Чого ти мені дав таку жінку? Треба було дати другу жінку. Чого ти послав до мене таку ситуацію? Ти мене поставив в цю ситуацію, ти відповідальний, що я згрішив. І дуже часто люди спихають відповідальність свого гріха або спокусу, в яку вони попадають на других людей. Це той винуватий, це ті винуваті, це Бог винуватий, що він таке допустив в моєму житті. Але Яків каже: ні, не кажіть так, не кажіть, що Бог мене спокушує. Бог нікого не спокушує. Він не хоче, щоб ми спокушувалися. Потім, коли ми також дивимося, деякі люди кажуть: о, це дьявол винуватий, він мене заставив грішити. На самом ділі дьявол теж не винуватий, він нікого не може заставити згрішити. Все, що дьявол може зробити, це він може дуже добре так якби вивчити тебе і поставити на твоїй дорозі різні капкани, в які ти можеш попасти, але він не може тебе заставити грішити. І тоді якби залишається питання: ну окей, а хто ж тоді винуватий? Хто, де приходить спокуса? Звідки народжується спокуса? Who's responsible for our temptation? І відповідь дуже проста: ми самі. Ми самі. Дивіться, що каже Яків: але кожний спокушується, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливостю. Спокуса народжується всередині нас.
Ми читаємо в Євангелії, що із серця виходить все добре і зле. І якраз з серця виходить добрі і зли наміри. Якраз відповідальність спокуси падає на саму людину. Ми повинні оприділитися, що в нас там всередині. До чого є наша схильність? Це є джерело, або можна сказати так би, корінь нашої спокуси. Ми саме перше відповідальні за це. Я хотів би привести такий один такий приклад, це навіть буде не приклад, це буде більше як така, як притча, як ілюстрація. Одного разу був такий Джан і Джордж, і Джан взяв собі спік банча таких кукіс, да? Або печиво. Спів це печиво, воно було дуже смачне, і він прийшов до свого друга Джорджа, чи сусіда свого Джорджа, і вони почали разом їсти ці кукіс, і коли вони ядь, і вже їх так стає дуже мало в їх, і вони розуміють, що це дуже, ну, може вже хватить їсти, і тоді Джордж каже до Джана, він каже, слухай, можливо, нам уже якось перестати їсти це печиво, ну, просто скільки можна, знаєш, це дуже багато солодкого не можна їсти. І він йому каже, Джан йому відповідає, слухай, я не знаю, може давай ми якось з їх позбавимося, ну, наприклад, давай ми, може, їх поставимо в коробку. І вони взяли їх і так якби розсуждають між собою, ми поставимо їх в коробку. Ну окей, коли ми поставимо їх в коробку, Джордж так йому каже, Джан каже, знаєш що, ти можеш поставити їх в коробку, але я можу взяти, відкрити цю коробку і потім далі продовжувати їсти це печиво. Тоді Джордж йому каже, ну окей, давай ми візьмемо, поставимо їх в коробку, зав'яжемо великим таким шнурком або тейпом, так затейпуємо, як на посилку на Україну, і це нас зупинить нашу спокусу. І Джан йому каже, ну, по суті, що я можу зробити? Я можу відрізати той шнурок або той тейп, відкрити коробку і далі продовжувати їсти ці кукіс або це печиво. І Джордж йому каже тоді, ну окей, давай ми їх поставимо в коробку, давай ми їх замотаємо тейпом, давай ми їх візьмемо високу драбину і поставимо на саму вищу полочку, щоб ми її не достали. І Джан йому відповідає, ти дуже добре говориш, але я можу взяти драбину, зняти цю коробку, її розрізати і далі продовжувати це робити. І тоді вони не знали, що робити. Ну, він каже, ну окей, давай тоді ми візьмемо ці все печиво і просто віддамо їх для птахів, щоб вони його з'їли. Вони взяли це печиво, вони його віддали, птахи його з'їли, вже немає. І тоді Джан каже до Джорджа, ти собі як хочеш, а я йду додому і буду пекти торт. І ви знаєте, мораль цієї притчі, вона заключається в наступному. Що ми можемо робити дуже багато заборон. Ми можемо старатися робити, і це все є нормально. Але вся головна проблема, чи верніше суть, заключається в тому, що спокуса, вона всередині в нас. Спокуса, вона всередині нас. Ми можемо мати правила, і ті правила люди будуть старатися якось обійти. Вони все одно знайдуть якийсь унікальний спосіб, щоб це якось нарушити і добитися свого. Проблема або спокуса, вона захована всередині людини. І ми можемо ставити дуже багато. Наприклад, ще один такий приклад. Майже всі з нас мають телефон, да? І телефон – це є зараз дуже хороша річ. Ми можемо там взяти GPS, ми їхали сюди до вас, ми використовували GPS на телефоні. Персонально я, можливо, ще десь хто старший має actual такий GPS, але це вже виходить. Ми можемо дзвонити, ми можемо робити, працювати, ми можемо відсилати імейли, ми можемо дуже багато корисного робити на телефоні. І в той самий час телефон, він може бути і спокусою для нас. І ви знаєте, багато людей, вони кажуть, о, телефон – це є спокуса, треба викинути телефона. Ви знаєте, з одної сторони це можна сказати, так і є. Телефон є спокуса, але з другої сторони – ні. Тому що, якщо спокуса в тебе всередині, то ти забери телефон, він знайде якийсь другий метод реалізації своєї спокуси. І через те, телефон – це, можна сказати, не є спокуса, а це дуже хороший метод реалізації спокуси.
І це ми повинні зрозуміти, що спокуса, вона не захована в зовнішніх, вона не захована в тих речах, що ми маємо. Вона навіть не захована в друзях, які ми зустрічаємо, що вони нам предлагають або що не предлагають. А спокуса, вона захована в серці нашому. Це є гріх, який зароджений там. І для того, щоб перемогти спокусу, ми повинні викорінити цей корінь із нашого серця. І тільки тоді ми зможемо побідити гріх і перемогти спокусу. Коли ми дивимося на друге питання, час так дуже швидко летить, друге питання, який процес спокуси, what is the process of temptation? І тут дуже яскраво Яків говорить про це в 14, 15, 16 вірші. Він каже, але кожний спокушується, захоплюючись і зваблюючись власної пожадливості. І тут такий процес. Тоді пожадливість, зачавши, родить гріх, а вчинений гріх родить смерть. І не обманюйте себе, брати мої любі. Такий текст. І якраз коли ми дивимося на цей процес, то можна сказати, що спокуса, вона має таких 4 процеси, або таких 4 кроки. 4 steps. Як ти можеш падати в спокусу? Саме перше – це є пожадливість, або англійське слово desire, або lust. Дивіться, він каже, кожний захоплюється власністю і пожадливістю. Коли тобі щось захотіло, і це ще просто на рівні бажання, ти ще не зробив гріха, ти не зробив видимого гріха, ти зробив невидимого гріха, просто на рівні бажання, це самий перший крок спокуси. Потім друге – другий крок, це англійське слово таке є enticement, або зводиться, або тоді, коли ти вже підсів, можна так сказати, або when you're hooked onto something, коли вже тебе щось зачепило, коли ти вже, можливо, зробив якийсь там перший крок в цьому гріхі. Третій step, або третій крок в спокусі, це є conception. Або коли народився гріх, коли гріх став уже видний для других людей. І останнє – це є смерть, коли цей гріх, він приводить до смерті. І для того, щоб зробити такий simple illustration, я хотів би зробити таких два. Саме перше – практичне, і потім показати на прикладу рибалки, як це може статися в нашому житті. Дивіться, представте собі одного чоловіка, да? Або хлопця молодого, чи дівчину, чи старшого, немає різниці. І в їх появилося бажання до якогось гріха. Це є перший крок. Перший крок, наприклад, для того, щоб це зробити, можливо, практичніше, я просто, наприклад, приведу алкоголь, в приклад. Хтось подивився якусь картинку, комусь хтось щось предложив. Казали, слухай, випий баночку цього пива. І можливо, він тоді ще не випив, але в його в серці появилося бажання. God this desire, окей, okay, I actually want to do this, I actually want to drink this beer now. В його появилося це бажання. Це перший крок, коли появляється бажання. Другий крок – це коли ти пішов в магазин, як ли собі купив уже баночку цього пива. І ти, можливо, його заховав від своїх батьків, можливо, ти заховав від других людей, і воно десь там заховано, ти його собі десь попиваєш, де тебе ніхто не бачить. Це є другий степ, enticement, коли ти вже підсів на це. Перше бажання – тобі захотілося, друге – коли ти підсів на це. І потім третій крок, коли вже твій гріх став видимий, коли тобі вже не соромно робитися перед друзями, коли тобі це вже не соромно робитися перед батьками, коли, можливо, вже тебе люди побачили десь там в барі. І третій, смерть, коли він привів тебе до смерті. Саме перше, ми, коли говоримо про смерть, то смерть є два варіанти смерті. Перша смерть – це духовна смерть, коли ти вмираєш для Бога, коли ти духовно вмираєш. І друга смерть, дорогі друзі, гріх може привести до фізичної смерті. Я думаю, що про це не треба багато говорити. Ми всі розуміємо, наскільки може бути опасний гріх. Ми всі дуже знаємо багато історій про молодих людей, які повмирали не в своєму віці, тому що гріх їх привіз до могили. Коли вони підсіли на наркотики або на алкоголь і так далі. І вони прийшли в цей останній крок, коли просто прийшла смерть. Не просто духовна смерть, а фізична смерть. І це є якраз оцей такий процес спокуси, про який тут говориться. І ви знаєте, для того, щоб більше це нам було зрозуміло, я навіть хотів би провести такий приклад рибалки. Я не знаю, як ви відноситесь до цього. Я персонально колись на Україні, коли жив, то ми
багато ходили на рибалку, приїхали сюди не дуже багато, але часом їдемо. І якраз оцей рибак, який йде на рибалку, то він знає, та якби на що клює риба, і яку рибу він хоче зловити. Вони всі, особливо професіональні рибаки, вони знають конкретно, що для тої риби треба. І давайте собі представимо якогось рибака, який приходить. І якраз оцей рибак приходить на рибалку, він повісив якусь там наживочку. Я не знаю, що це буде, чи це буде кусочок хліба якийсь, чи можливо якась жива рибка, чи черв'ячок, чи кусочок ковбаси. Я не знаю, що ви, на що ви хочете робити рибалку. Останній раз, коли ми рибачили, то ми робили це на кусочок ковбаси. І якраз оця риба, коли він закидає, він хоче, щоб цій риби захотілося кусочок тої наживки. І коли оця риба напливе, це не мов би оця рибина, це ми, та як люди, і дьявол, який хоче нас покусити, як оцей рибак, він кидає на нашій дорозі наші слабості, те, на що так якби ми можемо клюнути. І він хоче, щоб ми на це клюнули. І якраз оця риба, яка пливе, коли вона бачить кусочок того хліба, наприклад, чи ковбаси, і в неї появляється велике бажання. Якраз оце бажання – це є перший крок. І тоді вона дивиться на цю наживку, і вона припливає ближче і ближче, і тоді вона його говтає, крепко говтає. І коли вона її говтає, це є вже другий степ, enticement, коли вона так якби hooked, коли вона це зробила, можливо, перший раз. It just got hooked to this. When you do it for the first time, first you have desire, then you get hooked. When you bite the sin. І потім ти вкусив цей гріх, можливо, один раз. І та якби окей, no big deal, і ти собі поїхав, да, поплив. Рибка собі включила, вона ж не знає, що там рибак сидить. Вона не знає, що вона вже підсіла. І вона собі поплила. І коли вона почала плисти, дьорнулася жилка в рибака, і він дуже крепко зрадів, він почав дуже крепко крутити. І коли він почав крутити, то невидима жилка починає вести цю рибину. Рибина хоче плисти, так якби в своєму напрямку, але вона вже підсіла. І це вреді хукт. І якраз оця невидима жилка, вона її тяне в другу сторону. Вона, вроді би, не хоче це робити, а воно її тяне туди. Вона не хоче продовжувати це робити, а воно її тяне, і тяне, і тяне. І вже йде проти її волі, and the sin just pulls you, and pulls you away. І коли ти приходиш до берега, і ти потім так якби злітаєш над водою. Це є третій крок. Conception. Коли вже всі побачили, що ти в грісі. Everyone knows, що ти вже попався. Ти в грісі. Всі знають, що з тобою треба працювати. Всі знають, що ти попав. Всі починають бити тривогу, молитися і так далі. І залишається в тебе останній крок. Це є смерть. Це є смерть. І ви знаєте, цей останній крок, він може бути цікавий. Коли ми говоримо про рибу, є пару варіантів, як може продовжитися далі їхнє життя. В одному випадку цю рибину вони знімають, вона вже не на гачку, а вони її закидають в таку спеціальну сіточку. І вона не мов би живе. І вроді би продовжується життя. І не мов би в тому самому озері ці річці, з якої її зловили. Але вона в сітці. Вона в кайданах. Вона не може плисти. І разом із нею знаходяться ті самі, можливо, її друзі, які попалися на той самий гачок. Вони зловлені. І з того моменту залишається буквально вже лічені, так би сказати, секунди, коли закінчиться твоє життя або коли прийде смерть. Духовна, чи, можливо, навіть фізична смерть. В одному варіанті, можливо, тебе візьмуть і просто там зразу жарять на сковородці для того, щоб добре поїсти. Можливо, в другому варіанті тебе принесуть додому і вдома розберуть і зжарять. Або, можливо, в кращому випадку твоє життя, так би сказати, гріховне ще продовжиться, і ти попадеш в категорії риби, яку повезуть в магазин, в боці, і ти так якби живеш. І потім її поставлять на прилавок в категорії живої риби, і ти так якби теж живеш, але в тебе немає волі. Ти вже попався, і ти приречений на смерть. That's it.
Ти приречений на смерть. І, можливо, твоє життя в грісі, воно продовжиться на якийсь там довший час. Або, можливо, чуть довше чи коротше. It doesn't matter. But the end result is death. Кінцевий результат – це є смерть. І потім хтось прийде в цей магазин і вподобає тебе, купить, принесе до себе дому і зажарить знову. І знову смерть. І ви знаєте, я на цьому хотів би закінчити свою проповідь. Я хотів би сказати, дорогі друзі, я не знаю, на якому етапі ви знаходитесь. Можливо, хтось тільки забажав, да? Desire, got some kind of desire. Можливо, ти вже вкусив гріх, і ти так якби пішов своїм життям, але ти потім розумієш, що цей гріх, він тяне тебе. Ти так якби йдеш своїм життям, але він тебе тяне, тобі хочеться робити його ще раз. І воно дует again, again and again. І, можливо, ще навіть ніхто не знає про те, що ти сидиш на грісі. Можливо, про це не знають батьки. Можливо, про це не знають твої родичі. Можливо, про це не знають твої друзі. Ти попався. Можливо, хтось уже зайшов далі в гріх, і вже люди знають, що ти грішиш. Вони знають, що ти є грішник. І навіть, можливо, сьогодні хтось є, хто є духовно мертвий, кого гріх уже заніс на саме дно. Але ти ще є фізично живий. Я сьогодні хотів би сказати для вас, дорогі друзі, що Ісус Христос може дати свободу. Ісус Христос може дати свободу. Немає різниці, на якому кроці гріха ти знаходишся. Немає різниці, як далеко ти зайшов, якщо ти живий. Ісус Христос може спасти. Ісус Христос може випустити на свободу. Він може розбити твій кайдан. Знаєте, є така англійська пісня, і там такі слова, які мені запам'яталися так дуже так в'ясно, вони так, можна сказати, так вбивають, таким тоном вони говорять. І там в тій пісні говориться так, break every chain, break every chain, break every chain. І ви знаєте, Ісус Христос, я хотів би сьогодні сказати, що He can break every chain. He can break every chain. Немає різниці, на що ти підсів. Немає різниці, як воно тебе тягне до дна. He can break every chain. And he breaks every chain. І він, ми сьогодні слухали свідчення Brother Joe. He broke that chain. Ви знаєте, він дає свободу, Ісус Христос. Я хотів би сказати, що ми бігли до нього, що ми бігли до Ісуса Христа. Знайшли в йому свободу, повну свободу в Ісусі Христі. І на цьому я хотів би закінчити свою проповідь. Давайте ми всі склонимося перед Богом на коліна і будемо молитися, щоб Він був живий в нашому житті. Якщо хтось нуждається в свободі, біжіть до Христа. І Він обов'язково вам дасть свободу. Він обов'язково розіб'є кожний тягар, який скував вас, гріх, який скував вас. Він вас дам повну свободу, тому що Він може це зробити. Йому хай буде за все слава. Амінь.